Усім привіт! Друзі, сьогодні ще один перевірений рецепт, який не підводив мене ще ні разу. Консервована кукурудза на зиму. Головне, щоб сама кукурудза була дійсно солодкою та молодою. Перезрівші качани не підходять. Це вам привіт від мого помічничка. Тому вибираємо молоді, неперестиглі качани, ось такі. Далі кукурудзу потрібно очистити і відварити у воді без додавання солі. Варю 1 годину. Так, можна менше її варити, але роблю саме так, тоді надійніше і не переживаю, що консервація пропаде чи помутніє. Коли кукурудза остигне, потрібно зрізати ножем зерна з качана. Таким чином це незручно робити і важко, особливо коли велика порція. Тому зрізаю великим ножом з усіх сторін. Ось таким чином. На даному етапі такий вигляд ось мають зерна кукурудзи. Тепер потрібно ретельно промити під проточною водою за допомогою сита від залишків шелухи та усього зайвого, щоб кукурудза консервована була чистою. Ось такий вигляд вона має. Пересипаю зерна кукурудзи в півлітрові банки, в яких я буду стерилізувати по нижній край горлишка. Ось так. Далі додаю на кожну півлітрову баночку по 1 чайній ложці солі без горки. Обов'язково цукор, на півлітрову баночку столова ложка цукру. Після цього обов'язково додаю оцет. Якщо звичайний 9%, 1 столова ложка. Але хто дивився мої відео, то знає, я його не використовую ніколи і вам не рекомендую. Заміна трохи дорожча, але вона того вартує. Натуральний яблучний оцет або винний. Він 6%, тому 2 столових ложки 6% оцту. Від нього лише користь і смак, зовсім інший майбутньої консервації. Заливаю кип'ятком, так, щоб він покрив кукурудзу усю зверху, але не до самого верху. Накрию кришками і буду стерилізувати. Стерилізую 1 годину з моменту закипання води в кастрюлі. Кастрюля у мене доволі велика, тому зверху накрию кришкою, для того, щоб консервування відбувалось рівномірно. І усю годину слідкую за рівнем води. Якщо вода википає, тоді доливаю. Закриваю кришками, перевертаю кришкою донизу, укутувати не обов'язково. Друзі, надіюсь, рецепт вам знадобиться. Усім бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. А я з вами на цьому прощаюсь. Усім пока, до нових цікавих відео.